Ці підписи ми будемо тут власне і є це збір підписів звернення до Верховної Ради та Президента України. У містах, тобто по всій Україні, збираються підписи по всій Україні. І місцеві координатори, люди, які збирають ці підписи, також можливо продублюють їх, якщо у них є незаконні постанови до своїх місцевих адміністрацій. І власне ми хочемо донести голос народу до Верховної Ради, показати, що люди мають свою думку, і те, що мирний протест, це насправді останній аргумент дуже часто людей, тому що влада їх не чує. Зараз проходить мирне зібрання, тому що Конституція України, воно захищене, ми маємо право мирно збиратися. Але постійно в містах міські адміністрації намагаються заборонити власне своїми постановами подібні речі. Плюс Верховна Рада періодично пропихає законопроекти, які теж можуть заборонити нам це робити. Наприклад, славнозвісний 2450, про який свого часу ми дуже багато говорили, і який начебто відклали, він говорив про те, що ми там не маємо права більше ніж за 50 метрів ближче до адміністративних будівель знаходитися, за 10 днів подавати заявку. Тобто міг прийти виконавець і просто йому щось не сподобалося, заборонити мітинг. Тобто постійно влада намагається тиснути на людей, які висловлюють свою думку. Але ж давайте пам'ятати, що більшість протестів мирних – це останній варіант донести щось владі. Тобто більшість протестів, проводили соціологічні дослідження, моніторинг, більшість протестів в Україні не політичні, вони соціальні. Люди виходять для того, щоб захистити свої пенсії, стипендії, тому що їм їх не виплачують, тому що порушуються якісь їхні права, там закривають дитячі садки, школи. Тобто це більшість протестів в Україні. А владі, само собою, що не подобається це чути. Власне, ми зараз збираємо підписи під петицією. Люди підписуються, до речі, з задоволенням, тому що, власне, якщо влада не побачить, що люди мають свій голос, не почують нас, то нічого просто не буде. Тому ми звертаємося до Президента, до Верховної Ради, щоб вони виконували Конституцію України. Якщо буде прийнятий законопроект, щоб він був відповідний до Конституції України та основних принципів ОБСЄ, і, відповідно, щоб в Україні діяла демократія, а не розганялися, заборонялися мітинги, і не ставалося в таких страшних трагедіях, сталося в Донецьку, коли під час мирного зібрання, під час мирного протесту загинула людина, просто тому що влада почала розганяти, незаконно абсолютно почала розганяти цей мітинг. Якщо вам більш цікаво, я вже запитувала.